1 мільйон за 1 місяць. Донать на реп для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому ютубі. Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Студії для вас працює Тетяна Іванська. Іран відправив до Росії понад 200 балістичних ракет. Про це пише Таймс. Розвіддані вказують, що на постачання ракет ФАС-300, які можуть досягати цілей на відстані до 70 миль, це 112 кілометрів, їх доставлено до невідомого порту в Каспійському морі. Про ось цей союз Ірану і Росії можемо говорити. Разом із нами на зв'язку Ігор Семоволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігоре, вітаю вас, і слава Україні. Вітаю, пане Тетяно, героям слава. Пане Ігоре, ми пам'ятаємо вибори в Ірані і пам'ятаємо ці заголовки, що Масуд Пезешкіан, який виграв ці вибори, він є політиком-реформатором, він, можливо, щось буде змінювати. Насправді, ми також з вами в ефірі проговорювали, що там головний аятоли і там все вирішує духовенство. І бачимо, що справді воно вирішило і надалі підтримувати Росію і ось вже передає ось балістичні ракети Росії, навіть на тлі ось цих новин, що ми кожен день у нас трагедія, кожен день у нас гинуть люди. Як ви вважаєте, чому Іран продовжує передавати Росії ці ракети? Ну, ми розуміємо, що продає. У нього настільки скрутне становище, чи він справді хоче пристати на бік Росії як союзник у війні проти України? Я думаю, коли ми говоримо про Пезешкіана і говоримо про ситуацію в Ірані, ми маємо брати до уваги ще один чинник, дуже важливий, це Ізраїль. І вбивство очільника Хамасу наприкінці липня, і, власне, вся історія з можливим іранським ударом і очевидна підготовка Ізраїлю до війни в Лівані. Все це свідчить про те, що Іран зробив ставку на Росію як країну, яка може допомогти йому в цій війні. Це пояснення просте, логічне і очевидне по позиції політики Ірану зараз, в тому числі, коли ми говоримо про продаж Росії балістичних ракет. На жаль, вбивство Ісмаїла Хані має різні аспекти, в тому числі і такий аспект, як зближення, значне зближення з Іраном, про що я, власне, писав практично одразу після цих подій. Власне, стосовно цих ракет і цієї допомоги. Тобто ми розуміємо, що вони об'єднуються. Росія буде допомагати у війні проти Ізраїлю, Іран буде допомагати у війні проти України, але наскільки це вигідно Ірану, враховуючи, що на нього і так накладені санкції, враховуючи, що там не дуже гарна ситуація і економічна в тому числі. Росія може, чим вона йому може допомогти, яка сама знаходиться під санкціями? Щось, окрім цього, ще є, окрім того, що вона може допомогти у війні проти Ізраїлю, і, власне, яким чином тоді? В принципі, більше нічого немає. Угу. Більше нічого немає. Щодо санкцій, то ви знаєте, що відповідно з минулого року і Іран має право продавати ракети. І це означає, що за це жодних санкцій на нього накладено не може бути. Згідно з угодою ядерною, там якраз передбачена така опція. І тому, в принципі, ми можемо, звісно, говорити про загострення відносин там між американцями і іранцями, але знов-таки незрозуміло, до якої міри це може бути зроблено. І чи для Ірана і Сполучених Штатів Америки важливо продовження діалогу, навіть в такій доволі складній ситуації, може, навіть зараз це набагато важливіше для американців, які все-таки хочуть не допустити великої війни на Близькому Сході і стикаються з серйозними намірами інших акторів цю війну розпочати. І Ізраїль, і Хамас, і Хезбала, в принципі, готові до війни. І ведуть війну, по суті, якщо ми говоримо про конфлікт між Хамасом і
між Хезболою і Ізраїлем, то на півночі Ізраїль, на півдні Лівану, відбувається війна малої інтенсивності, яка в будь-який момент може перерости в більш велику повноцінну конвенційну війну. І от в цьому випадку Ізраїлю і Ірану дуже потрібна підтримка, в тому числі Росії. І очевидно, можна припустити, що він таку обіцянку отримав. Пане Ігоре, я думаю, що це буде відбуватися в рамках великої угоди, яка готується. Про це ми говорили дуже давно, дуже часто. І іранці намагалися цю угоду якимось чином або переглянути, або призупинити. Але станом на зараз я не бачу жодних причин іранцям її відтерміновувати. Пане Ігоре, а я уточню, тобто ось ця поведінка Ірана, чи свідчить вона про те, що Іран вважає Російську Федерацію сильнішою за Сполучені Штати, принаймні станом на зараз? Я думаю, так. Я думаю, що взагалі їм, у них є таке відчуття, що Захід слабкий. І про це твердить і іранська пропаганда, і китайська пропаганда, і російська пропаганда. Я думаю, вони перебувають в полоні цієї пропаганди. Ну, але виглядає, якщо подивитися з точки зору конкретних дій там на ті ж самі Сполучені Штати Америки, то воно виглядає цілком об'єктивно. Якщо говорити про озброєння та і про ці балістичні ракети, ми пам'ятаємо, що Іран дуже давно був під санкціями і багато що йому заборонялося. І десь, напевно, знаєте, був такий образ у нас десь слабкої країни, яка воює проти Ізраїля і нічого не може зробити, але бачимо, що балістична ракета – це балістична ракета. Тобто, чи можемо ми сказати, що вони насправді весь час працювали, навіть попри санкції, вони працювали над удосконаленням зброї і що вони, можливо, краще озброєні, ніж вважали ті самі Сполучені Штати? Ну, я б не сказав би, що там... Да, без сумніву, вони мають арсенал, і вони над цим працювали, і особливо з 15-го року вони запустили цілу низку нових проєктів, а вони отримали ресурси. І в цьому сенсі можна чітко сказати, що да, Ізраїль, Іран не може розглядатися як слабка держава. Інша річ, що в зіткненні, прямому зіткненні з американцями, а ми розуміємо розклад, який існує на Близькому Сході, що в разі удару Ірану проти Ізраїлю, от за Ізраїль вписуються американці, то в цій історії, звісно, іранці програють, або принаймні зазнають серйозної шкоди. Але якщо ми говоримо про пряму, тобто без втручання Сполучених Штатів Америки, да, то тут ситуація може бути паритетна. А що зараз, власне, можуть зробити Сполучені Штати Америки? Ну, от ми от буквально щойно у нас в новинах прозвучала їхня заява, що вони стурбовані цим союзом та між Іраном та Росією. І крім того, вони заявили, що передача Іраном балістичних ракет Російській Федерації означатиме різку ескалацію війни в Україні. І що для Ірану ось ці заяви? Про що вони говорять і на що вони можуть вплинути? Ну, для Ірану Іран зробив свій вибір. Тобто зараз це ні на що не вплине. Ну, єдине, що може бути, ну, припустимо, зараз ізраїльтяни швидко починають війну проти Лівану, і Іран буде змушений так чи інакше втягуватися цю війну, і тоді їм всі ці ракети і вся ця техніка буде потрібна. Але я думаю, що, ну, там не все так просто. Тобто, ви ж знаєте, що ізраїльтяни на прямому контакті з Москвою, вони консультуються, вони намагаються, ну, як вони стверджують, переконати Москву не брати безпосередню участь в взаємодії з Іраном. Це виглядає, звісно, смішно з точки зору ізраїльської пояснення ізраїльської сторони, причини їхньої комунікації з Москвою. Але я думаю, що Москва там може до певної міри маніпулювати. От, в тому числі це важливо часом початку війни. Тобто, хто взагалі приймає рішення, остаточне рішення, хто, який актор може прийняти одноосібне рішення почати війну? І оце велике питання. Хто це? Хто він?
хто він і з якої країни, і з якого боку це буде. Власне, стосовно Ізраїлю, теж також у мене тоді виникає ось таке питання. Ізраїль справді, він тримає прямий контакт з Москвою і спочатку повномасштабного вторгнення в Україну, і весь час він з нею співпрацював. Тут Іран, який є ворогом Ізраїлю, починає передавати балістичні ракети Москві. Я розумію, що Ізраїлю, можливо, ну не так важлива війна в Україні, та він каже, ну передаєте, передаєте. Але це ж все рівно означає те, що Росія підтримує Іран. І все рівно Ізраїль спілкується з Москвою, продовжується спілкування. Це або наївність, або в них є справді якась стратегія. Що це може означати? Це просто Ізраїль. Це просто Ізраїль. Тобто їм все рідно. Їм ця війна наша все рідна. І, в принципі, вони ніколи не проявляли ніякої емпатії і не будуть проявляти. Ну, принаймні, ті уряди, які діяли під час війни. Ну, і до цього, в принципі. Кожен водій в Україні повинен мати автоцивілку. А зручно та швидко її оформити я рекомендую застосунку Hotline Finance. Адже тут ви не обмежені пропозиціями однієї страхової компанії. Ви можете порівняти, в кого дешевше, в кого є додаткові бонуси, почитати відгуки та вибрати найкращий для себе варіант. Саме оформлення займає 5 хвилин, а з промокодом НВ ви отримуєте знижку 10% на автоцивілку від будь-якої страхової компанії. Так само було. Дивіться, я розумію, що їм наша війна все рівно, ну, тобто я на цьому наголосила, але вони ж розуміють, що коли Іран співпрацює з Москвою, коли вони обмінюються зброєю та грошима, так, ці їм балістичні ракети, ці їм гроші, то це лише верхівка айсбергу, яку Ізраїль може бачити. А є ж моменти, яких він може не бачити у співпраці між Іраном і Москвою, тобто Москва так чи інакше співпрацює з ворогом Ізраїлю, а Ізраїль все рівно спілкується з Москвою. Є можливість того, що Ізраїль щось не помітить, упустить, прогавить, і тоді буде ще гірше. І тоді ось рішення про те, щоб розпочати велику третю світову, буде не за Ізраїлем, а от воно буде лунати з цієї осі зла. Ну, по-перше, давайте не будемо про третю світову, давайте. Тому що, власне, я не думаю, що цей конфлікт може перерости в третю світову. А по-друге, я думаю, що ключова стратегія Ізраїлю, якщо вже ми говоримо про Ізраїль, полягає в тому, щоб втягнути Сполучені Штати Америки в цю війну. І Росії їм, в принципі, в даному випадку без різниці, що вона там робить. Головне, щоб Росія не збивала ізраїльські літаки. Оце ключове питання. Російське ППО, щоб не діяло в зоні бойових дій, де ізраїльські літаки можуть здійснювати військові операції. Все решта їм, в принципі, байдуже. Угу. Зрозуміло. Як нам зараз діяти, пане Ігоре? От наша МЗС також вже висловилися з цього приводу, що, мовляв, не треба передавати і не треба підтримувати Росію в війні проти України, тому що будемо говорити, можуть зруйнуватися дипломатичні наші відносини. А наскільки це для Ірану важливо? Ну, я думаю, що станом на зараз це вже не так важливо. Як ми тоді маємо діяти, що... пане Ігоре? Що ми маємо робити? Ну, а що ми можемо робити? Ну, от об'єктивно кажучи. Відповідь ми маємо отримати системи ППО або такі самі ракети від наших союзників для того, щоб завдавати удари по місцям пуску цих ракет або по місцям їх складування. От що ми маємо робити. Ну, так, по великому рахунку. Але це залежить від наших союзників, які, як ви вже правильно сказали, висловили глибоку стурбованість. Угу. І глибокі, дуже глибоке занепокоєння. Можемо ми якось тоді співпрацювати з Ізраїлем? Хоча, мені здається, ми вже стільки зробили для того, щоб переконати Ізраїль, що Росії не можна довіряти, що Росія знищує Україну, що Росія співпрацює з ворогом Ізраїлю, Іраном. І це не вперше. Пам'ятаєте, коли тільки вперше з'являлися оці шахіди, і тоді ще Іран якось намагався підняти руки, і якось це все так обходилось, мовляв, і це ми, але це не ми. А зараз це все діється відкрито, це все видно, це все обговорюється, ми бачимо наслідки прильотів, і Ізраїль це так само бачить. То, можливо, нам почати більш тісніші перемовини з Ізраїлем щодо Ірану? Ну, толку. Я не бачу жодного толку в цих перемовинах, чесно.
Ну, окей, можна почати. А що, ми не проводили ці перемовини, ви думаєте? Та ми тільки і робимо, що проводимо перемовини. Ми посилаємо сигнали туди, а нас посилають обратно, як співав Вісоцький. Це правда. А що як зараз далі може діяти Іран, на вашу думку? От ви кажете про те, що Ізраїлю добре було б втягти Сполучені Штати в цю війну, тоді б, можливо, якась була реакція. Але ми бачимо, що Сполученим Штатам зараз зовсім не до того. У них там передвиборча гонка, у них там Трамп майорить, у них Камала Гарріс, у них Байден. Їм взагалі от не до того, і ми бачимо, що вони десь дистанціюються і перекладають більшу відповідальність на Європу. Ось як далі буде діяти Іран? Чи дасть йому це зараз більше можливостей, більше нахабності? Ну, щодо Ізраїлю, перекласти відповідальність на Європу у американців не вийде. Тобто тут в даному випадку ми можемо говорити лише про американське втручання. І американці запевняли ізраїльтян про те, що втрутяться. Тобто Бібі Нетаньяху якраз може зіграти в руську рулетку абсолютно спокійно. Він може запустити цю війну, оскільки всі переговори провалені, і ніяких шансів на те, що навіть переговори з Хамасом можуть відновитися, ну, принаймні, станемо на зараз, може, завтра вони передумають, бо насправді все залежить від рішення однієї людини і декількох міністрів в уряді Нетаньяху, які категорично проти будь-якої угоди. А так, в принципі, так, Нетаньяху може натиснути на гачок, і, власне, розпочнеться ця війна. От буде удар, припустимо, що з боку Ірану, Росія і американці, відповідно до своїх зобов'язань, мають втрутитися в цей конфлікт. Ну, і там далі вже як воно як піде. Але, да, що може стримувати Нетаньяху? Ну, очевидно, існує серйозний конфлікт між міністром оборони Ізраїлю і, власне, прем'єр-міністром. І багато хто з військових категорично виступає проти такого сценарію, тому що війна на два фронти, а то ще й на три фронти, тому що ізраїльтяни останнім часом запустили, по суті, військову операцію на Західному березі. Все це може, звісно, призвести до серйозного перенапруження сил, враховуючи те, що війна вже триває майже рік. І зрозуміло, вибори в Сполучених Штатах Америки, які самі по собі створять серйозні проблеми демократичній адміністрації. І от, власне, ця розтяжка існує, да? І в даному випадку, розумієте, Іран якраз має більше шансів бути вільним з точки зору нанесення удару. Да? Ми ж знаємо, що Іран відтермінував нанесений удар у відповідь, удар помсти, на той момент, коли це буде вигідно. Да? І ця ситуація нікуди не ділася. Тобто Іран офіційно не заявив про те, що вони не будуть наносити удар по Ірану, по Ізраїлю. І іншими словами, вся ця історія, вона, очевидно, зараз створює дуже складний вузол суперечностей, протиріч і напруження, яке може, в принципі, вибухнути в будь-який момент. Але очевидно, що є і стримуючі чинники, про які я вам назвав, і тут важливо зрозуміти, як себе поводитиме Росія, тобто які справді гарантії вона давала. Я думаю, що передача озброєнь Росії – це вже серйозний сигнал, який стверджує про те, що Іран таки отримав серйозні запевнення і серйозні гарантії, які дозволяють йому діяти у такий спосіб. Ну, власне, справді, в обмін на ось передачу іранських балістичних ракет, Росія ж наголосила, що це є частиною стратегічного партнерства між країнами, так? І він, окрім того, що хоче за ці ракети отримати фінансову підтримку для своєї економіки, він також хоче отримати і винищувачі Су-35, і допомогу в модернізації своїх кіберпотужностей, і ракетно-космічних програм. Ось тут цікаво, чи справді він це все отримує, тому що ми знаємо, що Росія ж не дуже охоче ділиться своїми якимись розробками. Чи вони обмежаться літаками якимись старими і, ну, чимось таки поділяться, як ви вважаєте? Давайте гірший варіант розглядати все-таки. От що вони все це зроблять?
Тому що, знаєте, ці історії про те, що може хтось когось кине на якомусь етапі, да, може. Обидва партнери можуть один одного кинути. Але, на жаль, для нас краще розглядати найгірший сценарій. І найгірший сценарій полягає в тому, що так, посилення військово-технічної співпраці, створення от, і отримання Росією дешевих, великої кількості дешевих балістичних ракет, які ну, мають погано, не вони не точні, тобто, але якщо їх багато, то вони можуть нанести величезну кількість шкоди українцям в містах, які в радіус дії яких вони потрапляють. І коротке останнє в мене питання. Ви от згадали про ми не можемо гадати, хто кого кине. А як ви вважаєте, а Росія вважає Іран надійним партнером? Вони обидва не вважають один одного надійним партнером, але обставини, які зараз існують, змушують їх зближуватись. Зрозуміло, пане Ігоре, дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був разом із нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.